Доброе утро, Полтава! Здравствуй, Украина! 1 июня 2017 года, День детей. Сегодня в корпусном парке готовится целое мероприятие, но несмотря на это, я в пресс-центре управления внутренних дел. Юлия Лещенко нам расскажет, что у нас происходит. Доброго ранку! Усіх зі святом, по-перше, першого дня літа. Да. Це чудово. По-друге, день захисту дітей. Почнемо з дітей. Починаються літні канікули. Прекрасний сезон для дітей і, можливо, важкий сезон для їх батьків, тому що потрібно бути надзвичайно уважним, контролювати по можливості максимальне дозвілля дітей, щоб уникнути неприємних ситуацій. І, звичайно ж, по максимуму приділяти увагу своїм маленьким нащадкам, щоб не було правопорушень, ваше літо, ваше дозвілля і дозвілля ваших дітей прийшло спокійно. Сразу же вопрос, Юль, 102 з мобільного телефону, без всяких значків, без нічого, просто набираємо 100. Просто 102. Це в основному тим родителям, у дітей, у яких є мобільний телефон. Научите їх обов'язково 102. В будь-якому випадку треба дзвонити 102. Плюс і на власному прикладі потрібно показувати, особливо маленьким дітям, основні правила безпеки, основні правила поведінки. Юля, як реагують оператори, коли 102 набирають діти? Якщо дуже багато було випадків, у нас тільки впроваджувалася система 102, оновлена система 102, ми були одні з перших в Україні, де запустилася, наскільки якісно. Були дуже багато випадків, ну не дуже, можливо, коли були хибні, неправдиві повідомлення, діти почали гратися, так як про це говорилось по телебаченню, про це писали в інтернеті, в газетах, діти почали гратися. Тепер є випадки, коли навіть телефонують діти, які стали свідками ДТП, які, можливо, потрапили в надзвичайну ситуацію. Оператор приймає дзвінок, одразу ж скеровує 1-2 патрулі, патрульної поліції. Тобто виклики приймаються зразу і реакція на них моментальна. Ну, тобто у дітей теж сознання все-таки появилось і хибних дзвінків? Вже до мінімуму ми зменшили. Ну, хто-то десь поігрався, ну, пережив. Тобто були такі неприємні випадки, але це все пройшло. Родителі, учим. Для дітей, для наших, це може бути дуже важливим. Це дуже потрібно. Просто досить такий високий і штраф з батьків чи за неправдиві повідомлення. За це передбачена відповідальність законом і дітям про це теж треба знати. Ну, давайте тепер об остальному. Ну, якщо вже про дітей, до речі, підтримуючи тему, шукали вчора 14-річного хлопчика, ситуація яка, пішов з дому зранку. І на дзвінки не відповідав, мама його вдома вечором не знайшла. Одразу зателефонували до поліції. По орієнтуванні почали шукати друзів, знайомих. Знайшли, телефон вимкнений, відпочивав зі своїм другом. Мамі не повідомив, ну от якось так. Тому діти вже, в принципі, в свідомому віці потрібно також розуміти, і батьків, і відповідальність за свою поведінку, тому що це дуже важливо, і поліція шукала, і з мамою провели бесіду, і з хлопцем провели бесіду. Тому, шановні батьки, говоріть зі своїми дітьми, тому що неприємних ситуацій дуже багато. Ежедневний інструктаж пусть буде, все-таки це не лишнє. Приємна новина. Ми знову гарячим слідом затримали чергового грабіжника. Подія сталася учора, близько 17-ї. Хлопець гуляв біля краєзнавчого музею в центрі міста, підбіг невідомий, зірвав золотий ланцюжок з шиї. Хлопець навіть не встиг одумати, не зрозумів, що з ним трапилось. Коли вже ж прийшов в себе, зателефонував до поліції, дещо повідомив він прикмети нападника, одразу знайшли, доставили до відділу поліції, опитали, про провадження відкрито, так що новина хороша. Знову ж таки, повернемося до теми Боженка. Центральний цвинтар, Алея Слави, де поховані воїни. То знову ж таки, ми спрацювали. Дільничний, який знаходився на місці, я нагадаю, що там цілодобове патрулювання. Поліцейські охороняють алею, охороняють кладовище. Поліцейський побачив, підбіг,
на місці події було затримано чоловіка. З якою ціллю він це зробив? Все-таки флаг, я так понял, он его в карман спрятал, потом доставал. Цель все-таки, зачем он его снял? Он что-то сказал на эту тему? Знаете, давайте почнем с того, что человек был не совсем тверезый. Это раз. То, что он сказал полицейским, я хотел повесить прапор у дома. У чоловіка нібито й активна громадянська позиція, тому він вирішив викрасти, так як у нього, за його словами, немає коштів для придбання цього прапора. Там не треба, а вдома треба. Ну що за бред? Ну от така ситуація неприємна. Дуже гарно, що спрацювала поліція. Там на місце ж і приїхали і громадські активісти. Давав покази чоловік в поліції. Він мешканець іншої області, він переселенець, вже декілька років проживає на території Полтавщини, безпосередньо міста Полтави. Ну, от така поведінка. Сподіваємося, що не буде більше у нас таких прикрих випадків, тому що зачастило. Також про крадіжки. За добу їх зафіксовано менше. Все-таки була в нас крадіжка з проникненням в Подільському районі. Там алюмінієвий посуд викрали, ну, чисто викрали предмети, які можна здати до пунктів металобрухту. Ну, поки що все, насолоджуємося першим днем літа. Ну, сподіваємося, що буде спокійно, да, все. Я слышу по сводкам, ці сутки все-таки пройшли достатньо скромно по всій області. Ну, будемо надіятися, що буде уменьшення все-таки от цих мелочей, що поліція, як обычно, буде срабатувати, і срабатувати намного ефективніше, ніж чем было это 5 лет тому назад, 10 лет тому назад. Будем надеяться, что все будет хорошо. И сподіваємося на співпрацю, те, що не молчим. Не мовчим, одразу телефонуємо. Ми впевнені, що люди дуже багато знають про випадки правопорушень, можливо, бояться, можливо, не хочуть звертатись до поліції. Ми все-таки сподіваємося на співпрацю, тому що це надзвичайно зручно і рівень розкриття правопорушень він підвищиться. Только вместе мы сможем добиться положительного результата в этой проблеме. Всем хорошего дня!